акція на підтримку затриманого у Москві українського журналіста Романа Сущенка. Активісти фотографуються з плакатом з вимогою звільнити політв'язня. Знімки розміщують у соцмережах. Участь у флешмобі взяли сотні українців і друзів України з багатьох держав Європи, а також Північної Америки та Австралії. Півтора мільйона гектарів української землі сільхозпризначення передають у використання за тіньовими схемами. Це дані тільки за минулий рік. І лише 42 тисячі гектарів за конкурсною основою, повідомили у Кабміні під час обговорення засад земельної реформи в Україні. Для прозорості ринку створять спеціальну міжвідомчу робочу групу. До її складу увійдуть члени уряду, народні депутати, аграрії і експерти. Відкриття ринку землі дозволить змінити тип економіки з сировинної на доданої вартості. На думку прем'єра Володимира Гройсмана, продаж землі слід дозволити фізичним особам з українським громадянством в обсязі не більше 200 гектарів на людину. Є багато моделей. Фактично, я думаю, що у кожного, кого не запитаю, в нього є своя модель. Яким чином було би краще зробити систему обігу земель. Але дуже важливо, щоб ту модель, яку ми запропонуємо, і ту модель, яка може бути впроваджена в Україні, щоб вона в першу чергу була направлено на українські інтереси, а не на якісь інші. Це надзвичайно є важливо. Більше того, моє глибоке переконання, тут є фахівці в цій залі, які мають більш поглиблені знання в цій сфері. На моє глибоке переконання, ми маємо зробити крок, який дозволить нам розвивати фермерство в нашій країні. До НАТО – стратегічне завдання для України, зазначив спікер Верховної Ради Андрій Парубій на зустрічі з головою парламентської асамблеї Альянсу в Тбілісі. Він підкреслив, Росія накопичує озброєння у Криму. Це загрожує глобальній безпеці, і тому солідарність та підтримка світу вкрай важлива. За словами Парубія, протистояти агресії Кремля зможе сильний, розширений Євроатлантичний Союз. СБУ запобігла використанню програмного забезпечення для перегляду заборонених російських телеканалів. Сервіс розробили українські айтішники. У прес-службі відомства повідомили, менеджмент одного з магазинів побутової техніки пропонував покупцям за додаткову плату перепрошити смарт-телевізори, щоб вони транслювали російські канали. Вартість послуги – $70. За даним фактом порушили кримінальне провадження. Україна очима дітей. Патріотичні малюнки маленьких українців прикрасили стіни адміністрації президента. Виставка відкривається у Міжнародний день захисту дітей. Серед юних художників – діти воїнів АТО, переселенці. На експозиції 16 робіт переможців міжнародного конкурсу малюнка «Де я та мій прапор». Його проводили серед українців по всьому світу. Участь взяли 86 дітей із 22 країн. Перша партія вугілля з Південно-Африканської республіки прибула до України. 75 тисяч тонн антрациту розвантажили в Одеському порту. Наступне судно з антрацитом готуються прийняти наприкінці червня. Минулого тижня Кабмін ухвалив вугільну стратегію України. Документ передбачає відмову від антрациту до 2019 року. Крім пар, уряд розглядає можливість закупівель вугілля з Казахстану та США. Зелені технології завойовують світ. Сонячні жалюзі під назвою Solar Gaps, розроблені українськими інженерами, зібрали $50 000 на платформі Kickstarter. Сонячні панелі, вмонтовані на віконні жалюзі, розміщуються з внутрішнього чи зовнішнього боку віконного отвору. За словами розробників, технологія дозволяє перетворити сонячне світло в електроенергію і зменшити рахунки за електрику на 70%. Це дає можливість зробити приміщення майже незалежним від зовнішніх мереж. Управляти ними можна зі смартфона. Також жалюзі автоматично коригують своє положення залежно від розташування сонця.
Український шпажист Богдан Нікішин став головним тріумфатором на останньому етапі турніру серії гран-прі в Колумбії. У фіналі українець переміг італійського фехтувальника Марко Фікера з рахунком 7-3. Востаннє Богдан перемагав на етапах серії гран-прі минулого року перед Олімпійськими іграми в Ріо.